собрали гадайте, или я разумел, что треба некий обрать верш, чтобы сегодня его прочитать. Мне спал думку вельми судовный верш нашего письменника, який родился позднее за гэтую, за гэтые страшные часы. И вообще, подякуючи Богу, тому и он и смог раскрыть себе у публику как поэта и написать себе судовный верш. Один из яких я бы хотел зараз вам прочитать. Верш Владимира Короткевича «Был, есть, буду». Был, есть, буду, тому что завжди, як проклятый, живу бездонной тревоги, тому что сенце мое распято за все мільярди двуногих, за усіх, хто здымає тяжкі разори, хто в гарячим пеклі метала, за усіх, хто змагається з небом і морем, за живих і за тих, що стонали, за усіх, хто кривою подле, вибачаюся, за усіх, хто кривою зразу подлої дорогою. Я розгублюся, пробачте, мушу подглядіти. За усіх, хто у кривій пішов на згоді, з рабство подлої дороги, хто за край свої роди, за усі народи, повстання навод на Бога, за усіх. Прибачите, нелегка ця справа. За усіх, хто курчиться в полоні льосу, хто бере, хто рятує країну від краха, за усіх, хто надвори глядіть небеси, з барикади, з пущі, з плахи, хто говориться смертю з вока на вока, з її усмішкою ветри, і все ж будують, і серпна до далекі, край наш, огульний світ. А коли він гордо завзяє у зеніці, непорочно знесеться у неба, ви з розп'ятого серця кропу візьміть, а почну, болі не треба. І нехай я на збоку, ні за доганку, забирає дітей не страшить. На границі любові, на границі світанку, на границі величі ваші. Дякую. Живі Білорусі! Живі!